Друзі, всім привіт! Полтавщина, Дмитро, канал Сад з любов'ю. Січень, 26-й рік уже. Класно світить сонце, сніг рипить. Сонечко вже рухається в нашу півкулю. Скоро весна. Маємо дочекатися і готувати наші сади до весни. В цьому відео розкажу вам історію. Як на мене, цікаву історію про класну ідею, яку ми втілили з однодумцями. Вона про екологію, вона про сади, вона про змісти. Вона випереджає час на 150 років, як мені сказали. Тому кому цікаво, запрошую до перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте вподобайку. Це підтримує нас, підтримує україномовний, змістовний контент в Ютубі. Ми будемо вам за це дуже, дуже вдячні. Погнали. Коли я вирішив стати вже на свою лижню в своєму житті, займатися тим, для чого створений, проводити навчання, один із інструментів навчальних я вибрав спортивні заходи. Масові спортивні заходи – це коли збираються сотні, тисячі людей, виконують якусь фізичну активність, наприклад, біжуть марафон 42 кілометри. І протягом цього шляху марафонського або 300 метрів дітки біжать. В свідомість людей приходять дуже важливі висновки. Це про вирівнювання спини, це про «я можу» всередині кожного з нас. Це про гартування організму, гартування мозку, гартування здатності приймати виклики, мати з ними справу і так далі. З 2015 року на заходах там тисячі людей, десятки тисяч побігли на наших по всій країні. Кілька тисяч волонтерів ми виховали, які зараз вже після початку великомасштабної війни роблять волонтерські справи не тільки в спортивних масових заходах, а і пов'язаних з військом, з допомогою і так далі. Так от, ще в 2021 році в мене виникла космічна така, я трохи космонавт, тому ідея космічна, зробити найекологічніший трейл у світі. Що таке трейл? Це активність пересічною місцевістю. На природі, в лісі, біля річки, на піску, на луках. Це може бути біг, велик, скандинавська ходьба, плавання. На байдарках також можна сплавати і так далі. І от вирішили ми з однодумцями об'єднати все це і пронизати всі деталі цього заходу екологією, екоскладовими. І в нас вийшло. При підготовці я розбирав кожну деталь на молекули і атоми, щоб воно все було пропитано екологією. І коли ми склали все в один кошик, всі пазли з'єднали, я перевірив в гуглі, чи є щось подібне в світі, і не знайшов. Такого екологічного трейлу в світі, принаймні на українській, на англійській мовах, Google не знав ще. Декілька прикладів. Наприклад, стартові пакети ми видавали в пакетах з паперу, який зроблений з опалого листя. Технологію придумав Валентин Фречка ще в школі. На наш захід вони якраз робили одну з перших своїх таких масових партій, можна сказати, пакетів. І це, коли я отримав цей пакет з паперу, з опалого листя, у мене свідомість переверталася, бо в моїх руках був папір, для виготовлення якого треба дерева не рубати, а садити, щоб було більше листя.
І це зовсім інша філософія до виробництва паперу. Наші фінішні медалі були зроблені з глини, з елементами моху. Це були природні еко-еко з мінімальними викидами СО2, хіба що там піч, яка запікала глину, можливо, трохи СО2 викинула в нашу атмосферу, а так і викидів взагалі не було при їх виготовленні, врученні там і так далі. Ми видали фінішерам книги про видавництво ранок, про цикл переробки сміття, який це життєвий цикл сміття і у людей, які отримали їх, у дітей, батьків. В голові почали відбуватися нові нейронні зв'язки, пов'язані з відношенням своїм до сміття. Також учасники дистанцій довгих, бігових, там 10-25 кілометрів, в стартовому пакеті заклали ми саджанці дерев. Такого теж я не зустрічав, щоб старт біговий мав в стартовому пакеті саджанець дерева. В результаті там учасники могли вибрати груші чи яблуні. В результаті цього ми отримали 112 саджанців, які посадили в громаді проведення цього заходу. Це якраз я йду біля цих дерев, це яблуні. Там ззаді мене залишилися груші. Я показував, як я їх доглядаю, обрізаю. І далі також будуть відео, тому залишайтеся з нами на нашому каналі, буде ще й не тільки цікаво, а й корисно стосовно обрізки молодих дерев. В результаті після цього заходу, де участь взяли близько 300 людей, приїхали з родинами, там на тусовці 5 сотень точно людей було. В нас вийшло сміття 0. Зіро, жодного сміття. Бо там черговою складовою на цьому заході в нас був підхід такий. Ми не використовували взагалі ніякого одноразового посуду. Ми не вели дискусію, що екологічніше, пластик чи папір. Бо і пластик, і папір – це не екологічно. Бо його треба виготовити, перевезти, зібрати, переробити. Все це логістика, все це викиди, все це СО2 в нашу атмосферу, парникові ефекти і так далі. Тому ми сказали, взагалі не буде ніякого одноразового паперу, використовуйте багаторазовий, який ви будете використовувати ще багато разів. І при цьому не буде ніяких екологічних загроз посилення для нашого світу. З задоволенням до нас приєдналися партнери, наприклад, Аврора, яка сказала, ми підтримуємо еко, ми готові навіть такий одноразовий посуд видати або продати за собівартістю учасникам, щоб вони ним користувалися під час заходу. І нам все це вдалося. І так далі. Кожна молекула була пропитана еко. Так от, після цього заходу у 2021 році в нас в громаді з'явився екосквер. Що таке екосквер? Екосквер – це фруктові дерева, молоді, які ми посадили, яблуні і груші, старші, можливо навіть вже і старі, яким за 30 років точно. І дерева, квіти, які починають досаджувати люди, яким ця ідея стала цікава. Це ділянка, я пам'ятаю, в школі в початкових класах ми сюди приходили щавелю рвати, редиску в колгосп колишній. Потім воно все порозпадалося. Тут колгосп ще тодішній встиг посадити оці старі дерева. За ними там хтось доглядав якийсь час. Потім перестали доглядати, і це все перетворилося в джунглі майже посеред села, на класному шляху від Полтави до Буланова. Просто зарослі, в які люди почали зносити сміття. Поряд тут залишилося трохи вільної землі, яка заростала амброзією, бур'янами, травою. Іноді хтось приходив косити там сіна сюди, але воно було не впорядковане. Ну і ми вирішили наші молоді дерева
після екотрейла посадити саме на цих вільних ділянках, які знаходяться біля старого садка цього. Це якраз на шляху, це для тих, хто біжить, хто їде на вело, хто їде на авто відпочивати з Полтави до Буланова влітку, та й взимку також. І це все буде тут далі класно, я думаю, квітнути, плодоносити, приносити радість не тільки тим, хто їх збирав, ці дерева, і садив. Посадили ми їх тоді з волонтерами і з учасниками заходу, а й тим, хто просто буде відвідувати нашу громаду або проїжджати через неї. Коли ми посадили оці дерева молоді, то зрозуміли, що оцей старий сад треба розчищати. На один день зібралася якась частина громади, трохи ми попрацювали, далі чомусь перестали збиратися, і взяв я пилку в руки, тупор, почав приводити все це до ладу. Пішло на це пару місяців у 22-му році. Періодично приходив, працював, дихав повітрям і робив, як на мене, важливу справу. Зараз ці дерева, значна частина омолоджені, деякі з них вже почали плодоносити, деякі прийшлося прибрати. Ці абрикоси ми почали досліджувати, що буде з ними, якщо їх кардинально омолодити, так як яблуні. Ось, наприклад, ця абрикоса. Частина залишили ми, частину зрізали, бачите, відновлюється. В принципі, можна і ті гілки буде прибирати і відновлювати дерево, доглядати і отримувати дуже смачні абрикоси з нього. Так само і ці також, вони хочуть відновлюватися. Видно, що вони викидають молодняк на зрізах, тому, скоріш за все, ми далі їх будемо також відновлювати. Перед рішенням, що робити з цими деревами, ми запрошували сюди спеціалістів. Хтось казав, нема сенсу морочити голову, треба їх прибрати і саджати нові. Хтось казав, така найближча мені до душі була порада мого знайомого, який займається садом, товариша, можна сказати, який каже, слухай, ці дерева росли без тебе тут. Да, вони там сухі, вони ушкоджені хворобами, вони в зарослях, але вони якось ростуть, виділяють кисень. І тут ти такий хочеш навести порядок і поспилювати їх. І я його почув. Це вплинуло на рішення, щоб їх залишити і омолодити, прибрати все сухе, залишити навіть такі варіанти, дуже, на той погляд, були дивні для багатьох. Коли були прибрані дерева і залишені пеньки, бо над цими пеньками було все сухе. Наприклад, ось був собі пеньок, а за ці кілька років, дивіться, дерево, яке стало відновлюватися. А тут ось взагалі історія про 3 пеньки. Оці ось. Це унікальна історія про те, яка живуча природа, яка сильна, як вона прагне відновлюватися і жити далі. І про це буде окреме відео. В одному відео я зберу кількарічний досвід. Цього року вже тут будуть яблука. От з яблуками це вже буде крайній сезон того відео. Яке чудо може бути, коли дати можливість природі відновлюватися. Історія про 3 пеньки. Тому слідкуйте за нашим каналом, за відео, підписуйтесь і будете разом з нами дивуватися. Коли людина дивується, вона ж стає щасливішою. Тому прагнемо створювати умови, щоб дивувалися не тільки ми, а й ви разом з нами. Від того і нам буде приємно, коли люди навколо будуть посміхатися. І так, на зараз ми маємо тут старші дерева, мудрі, які нас багато чому навчають, які вже пішли в плодоношення. Ось, наприклад, дивіться, як класно вони позакладали на нові відновленій деревині плодові утворення, плодові бруньки, списики. Будемо їх далі обрізати, буду висвітлювати це на каналі.
щоб і ви могли користуватися цим досвідом. І молоді тут, там, далі дерева, які продовжують фруктове життя в екосквері, радують нас. Зараз ми його доглядаємо разом з управлінням житлово-комунального господарства нашої громади, бо на початку ця земля була не оформлена. На неї накинули око вже на приватизації цих ділянок різні корупціонери наших країв. Наше моральне завдання наше самим перед собою було зробити так, щоб воно залишилося власністю громади. На це, після посадки цих дерев молодих, у нас пішло ще пару років, поки ми зробили все-таки так, що сільська рада прийняла рішення про те, що це власність громади, а не передача у приватну власність. І зараз це вже ділянка з кадастровим номером, власність громади, парк, паркова зона, екосквер. Вже закріплено за це за нею. І сподіваюся, далі воно буде розвиватися як наша спільна громадська власність. Бо на початку, коли я отут почав працювати з пилками, з топорами, дуже багато думок було навколо цього. Кажуть, це Дмитро собі хоче тут ділянку відхватити, і деякі люди до цього часу тут думають про це. І, мабуть, думають про це, коли я обрізаю ці дерева. Тому і 150 років, як кажуть. Бо далеко не всім ще зрозуміло, що щось можна робити не тільки для себе, а й для інших також. На нашому каналі вже є відео з цього екоскверу, і буде ще багато. І коментарі різні є під цими відео. Хтось каже, та що ви мучите дерева, спиляйте їх та садіть нові. Та хіба ж так обрізають плодові дерева. Дивіться, дуже важливий момент. Екосквер – це не про яблука, які треба багато на базар вести там і так далі. Це про природу. Це про те, як природа сама може розвиватися і радувати нас, а ми їй мусимо в тому допомогти. Якщо вона хвора, ну то варто зробити хірургію, допомогти їй вилікуватись. Це екосквер без обробок. Тут працює сонце, вітер, мороз, який знищує по можливості всяких шкідників там, або не знищує. Природа, вона сильніша і мудріша. За ці 3 роки чи 4, після того, як ми його розчистили, хвороби почали зменшуватися, лишайники, яких всі бояться, почали також зменшуватися, хоч вони і не настільки вже і критичні і шкідливі для дерев. Дерева відновлюються класно, деревина здорова, хоч сорти тут не імунні. Обробок ми не проводимо взагалі ніяких. І вони закладають собі ось плодову бруньку. І якщо ви навіть тут побачите десь якісь там речі, які можна там хімією вилікувати чи щось там зробити, то знайте, що цей простір – це не про те, як з дерева отримати максимум яблук один в один, 30 разів оброблених хімією. Тут не про це. Це екосквер. Це простір, екосистема, яка живе своїм життям. Ми тут більше спостерігачі і помічники. Колись ми тут прийдемо до дуже важливих речей. Посіємо трави, квіти, багаторічники. Для того, щоб взагалі не косити тут траву, хай вона квітне, маки, інші квіти, які будуть радувати бджіл, людей,
природу, комах, ящерок, їжаків, зайців, які тут будуть бігати. І це не про бур'яни, які треба косити в саду, а це про біорізноманіття екологічне, різнотрав'я, різні квіти, які будуть милувати око з квітня по жовтень разом з деревами і яблуками. Колись тут буде, можливо, дитячий майданчик, а можливо навіть дитячий лабіринт природній, з природних живоплотів. Це все про мрії космічні на даний момент. Хто знає, можливо і не космічні. Вже вони точно видніються на горизонтах реальності. В планах тут, в баченні, зробити класний екологічний простір для діток, для дорослих, освітній, з табличками, з пташками, які сюди будуть прилітати, з інформацією про них, з смачними плодами, з пахучими квітами. Можливо, через 150 років ми всі дозріємо до того, що хтось ще буде сюди приходити, допомагати створювати цю красу в нашому світі. Ну така історія про Екосквер. Вона жива, має продовження, буде продовжуватись. Тому, друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що слідкуєте за нашим каналом, підписуєтесь, коментуєте. Дякую за те, що підтримуєте україномовний контент. До нових зустрічей. Пока.